Приехали эксперты с Винницы, газконтора, вентиляционщики, следаки, судмедэкспертиза, управление Держпрате, который тоже там этот процесс отдельно следствие ведет. К вентиляционной шахте то запутанные. Понятно, что оно не так, как они там. Потому что они вылазили на кране на крышу, там проверяли тоже, сопоставляли со всеми данными. Ну, что-то там тоже не все тоже нормально с вентиляционными шахтами. С полицией брали тоже мазки в квартире, брали на плитки или там нема там этих частицок с вентиляционной шахты. Ну, типа, или почищенные, или, ну, они по этим экспертизам, типа, проверят или... Чистились у нас вентиляционные каналы. Начальник відділу нагляду на виробництві та на об'єктах підвищеної безпеки управління Держпраці Сергій Петрушенко розповідає, в будинку проводили технічне розслідування. Його проводить наш головний державний інспектор Назаров Віктор Анатолійович, інспектор, який працює в нашому відділі. В складу комісії включені представники інших організацій. Це начальник служби охорони праці акціонерне товариство «Хмельницьгаз», головний інженер УМК «Проскурівська», в якому, ну, який здійснює послуги по обслуговуванню даного будинку, а також експерт з експертної організації. Додає, експертна комісія наразі працює над висновками. Але попередньо те, що можна було зафіксувати візуально, на сьогоднішній день там є такі технічні причини, які не то, що пов'язані, а які могли би привести до того, щоб в квартирі утворився чадний газ. Відключення від роботи приладів безпеки газовикористовуючого обладнання – це встановлення витяжної вентиляції в приміщенні, де працює газовикористовуюче обладнання з виходом газів в димовий канал. Сергій Петрушенко каже, експертна комісія зможе оприлюднити висновки розслідування після того, як будуть висновки правоохоронних органів на склад злочину. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, досудове розслідування порушеної кримінальної справи за статтею 115 частини 2 Кримінального кодексу України ще триває. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.